9 серпня свій робочий день колектив зони активного відпочинку «Галактика» розпочав нетрадиційно. Вирішили вакцинуватись на робочому місці. Керівник подав колективну заявку і на набережну приїхала мобільна бригада Смілянського центру первинної медико-санітарної допомоги. Дійсно, сьогодні настав той час, напевно, коли команда «Галактики» вирішила зробити цей крок, зробити щеплення вакциною Pfizer від цієї хвороби, від цього вірусу. Я знаю, що в суспільстві існує багато різних думок по поводу вакцинації. Є думки, які люди, що абсолютно не хочуть вакцинуватися, тобто ні під якими мотивами. Інші бояться, інші, звичайно, більш виважено ставляться до цього і розуміють, що хочеш ти не хочеш, але це потрібно. Я також рахую, що вакцинація потрібна. Дійсно, є ця небезпечна хвороба, є цей вірус, і він, на жаль, нікуди не дінеться. Уже історія нам показала, що ми можемо перемогти цю небезпечну хворобу тільки вакцинацією, тільки вакциною. Це така хвороба, як оспа. Епідемія була досить потужна, але побороли це. Тому тільки відповідальність, напевно, перед всім суспільством нас змушує зробити цей крок. Чим більше буде людей вакцинованих, тим менше можливості буде її поширення. Тому ми вирішили, і вся команда «Галактики» це зробила сьогодні, ми вже вакцинувалися. Скільки це людей? З «Галактики» 6 осіб провели вакцину, але і наші знайомі, наші друзі також долучилися. І сьогодні у нас вакцинується 18 чоловік на набережні тут. Тому знову-таки я звертаюся до всіх свідомих людей. Це потрібно. Хочемо ми цього чи не хочемо, але я вважаю, що це потрібно, тому що, щоб зупинити це поширення, на жаль, воно на осінь знову буде розростатися до масштабів епідемії, і ми повинні це усвідомлено зробити. Поки є можливість, приходьте в будинок культури, на центр вакцинації і робіть це щеплення. Ми можемо сказати тепер, що на набережні відпочивати безпечно, що персонал, який буде обслуговувати, захищений. Абсолютно правильно, так. Мобільна бригада працює злагоджено. Твердять, зараз все більше колективів, підприємств та організацій оформлюють заявки на вакцинацію від COVID-19. Це зручно для роботодавців і працівників. Так би мовити, без відриву від роботи відбувається вакцинація. Все за встановленою процедурою. Бажаючи вакцинуватись, заповнюють письмову згоду, спілкуються з лікарем та отримують щеплення. Під час роботи мобільної бригади їх послугами змогла скористатися жінка, що відпочивала на набережній. У неї якраз підходив час отримувати другу дозу вакцини, тож поєднала приємне з корисним. У Смілі щепитись від COVID-19 можна також у профільному кабінеті в поліклініці імені Тараса Шевченка, а також у центрі вакцинації, що щодня працює у фоє міського будинку культури.